Доброго дня, друзі, усім, хто дивиться Street Football Challenge Київ. Розпочинається поєдинок Urban Дивізіону між командами UTR та Євро Техбут. Коротко про склади команд. UTR номер 12 Олег Волжанин, номер 9 Антон Дудник, номер 1 Рудіхою Кірцахлі, номер 5 Олександр Мальона, номер 16 Денис Маранц, номер 7 Євген Матюшенко, номер 17 Тарас Мисів. Вибачте, перший небезпечний момент? Ні. Угу. Так, друзі, ми продовжуємо. Склад команди UTR, номер 24 Дмитро Орел, номер 10 Ярослав Талятник та номер 2 Дмитро Чайка. Склад команди Євротехбуд, номер 22 Віталій Бекіров. Вибачте, може бути, і що це? Удар, перший удар від команди Євротехбуд у площину воріт, небезпечно. Непогане закидання, і зараз... Так, продовжуємо склад команди Євротехбуд. Номер 99 Олександр Литовченко, номер 18 Олексій Малишев, номер 94 Ігор Моїсеєв, номер 9 Константин Наливайко, номер 86 Андрій Некрасов, номер 11 Олег Овчинніков, номер 10 Віктор Поправка, номер 8 Валентин Саківський, номер 75 Максим Світлов, номер 12 Євген Семенов, номер 71 Олександр Супрун та номер 15 Віталій Шлюбка. Поки що дуже рівно гра, вже був перший небезпечний момент у команди Євротехбуд. Пробували площину воріт, але голкіпер впорався. І команда UTR почне позиційну атаку? Ні, поки що. Нічого не виходить, Євротехбуд, вони у нас сьогодні у зелених маніжках. Розпочинають свою позиційну атаку, передача на фланг. Шукають можливості грати через фланг, і знову передача стіночі. Намагаються обігратися в тіночку, чудово. Виграють боротьбу, вихід, 2-1, удар! Небезпечний удар. Ну так, підказують партнери, що була можливість віддати передачу на вільного гравця на правий фланг, але все ж таки вирішили пробити, і, на жаль, удар був неточний. Що розпочинається постійна атака команди Євротехбуд. Телятник віддає передачу. Шукає Телятник, знову отримує м'яч на фланзі, є у центрі вільний партнер. І що, це фол? Ні, не фол. Показуєш, все чисто. Можна грати. І м'яч у Євро... Так, у Євротехбуду, так? Так, м'яч у Євротехбуду, аут. І передача забігання, і браво, грає на виході голкіпер чудово. Перервав дуже небезпечний момент від команди Євротехбуд. Міг виходити гравець віч-навіч, але ні, браво голкіпер. І що, зміна? Так, зміна у команди Євротехбуд. Ну, у них присутньо дуже багато гравців сьогодні, тому я думаю, що у них будуть доволі такі часті зміни між гравцями. У команди UTR їх також немало, тому очікуємо зміни. Так. І знову Євротехбуд з м'ячем, будуть розпочинати свою позиційну атаку через аут. Просто пресинг від команди UTR, і вдається, вони перехоплять м'яч, передача на фланг. І що? Ні, все ж таки повертаються вони до позиційної атаки, знову намагаються грати через фланг, передача, не зрозумів все ж таки партнера Євген Матюшко, непогано на фланг. Віддавали йому передачу, але він вирішив не бігти. Знову Євротехбуд розпочинають передача. Фланг знову намагається знаходити на протилежному фланзі партнера. Забігання? Ні. Тут поки що нічого немає. І яка чудова передача поміж ніг, пас п'ятою. Яка класна комбінація. Євротехбуд непогано. Поміж ніг, пас п'ятою. Могли в два паси просто розхитати всю оборону, але ні. Гравці команди UTR упоралися. Намагалися закинути одразу вперед, але нічого цього не вийшло. І що? Так, знову м'яч повертається до Євротехбуд і буде ще одна позиційна атака. Пресинг переїзд. Браво, команда UTR. Вони знову активно пресингують. І забирають собі м'яч. Ну, поки що насправді дуже рівна гра. Бачимо, як обидві команди на початку активно приснагують, намагаються створювати якісь моменти. Незважаючи на положення у турнірній таблиці, де команда Євротехбуд іде на другому місці, 4 матчі, 4 перемоги. Різниця м'ячів 18-4, а команда UTR на сьомому місці. 3 нічі та 1 поразка. Ну, подивимося, чи зможе нав'язати команда UTR якусь боротьбу гравцям з Євротехбуд, бо якщо ми дивимося
лише на статистику, а статистика така річ, з нею не посперечаєшся, у Євротехбуд є тут набагато більше шансів. Ну, хочеться сказати, що вони і створили вже перші небезпечні моменти, і що, розбігається гравець команди Євротехбуд 2-3, ну тут на фланг і що? Ні, ну тут чисто, чисто. Відпустив вже далеко м'яч, корпус в корпус, тому продовжуємо, і це аут для команди UTR. Передача. Знову намагається, і на фланзі відкривався, що, це фол? Так, це фол. Перший фол для гравців команди Євротехбуд. І що? Небезпечно. І фол? Чи удар, і що? Це кутовий. Відкладений фол для UTR. Да, є. Так, це вже другий фол для гравців команди. Не виходить у гравців команди Євротехбуд розіграти штрафний, і що? І передача дуже небезпечне, закидання на фланг, і аут. Ні, нічого не вдається. Ну, знову, непогане закидання, намагалося розіграти швидко через фланг на опозиційну контратаку, але ні, не вийшло. І знову Євротехбуд з м'ячем намагаються, грають позиційно. Є на фланзі, відкривається партнер, і що, можна перевести? Ні, віддає передачу назад, пресинг від команди UTR, і вони перехоплюють м'яч. І що, ні, непогана спроба дриблінгу, щоб вийти під удар, але не вдається. І знову пресинг, який чудовий пресинг на старті гри від команди UTR. Пресингують максимально, намагаються забрати собі м'яч. Браво, вони тут не виглядають у ролі фаворитів, але показують дуже класну гру. І поки що нічим не поступається команді Євротехбуд. Поки що без таких дуже небезпечних моментів, лише позиційні атаки. Ну, поки що, мабуть, нащупують один одного опоненти, намагаються знайти десь якісь можливості. І тут спроба такого закидання удару або головою обережненько так підрізати. На жаль, зрізалося. І м'яч у команди UTR. Вони знову розпочинають свою позиційну атаку. Телятник віддав, знайшов партнера в центрі, і одразу атакують троє, і перехоплять м'яч. Але втрата, ну тут не зрозумів все ж таки. Не зрозуміло один одного партнера, і втратили м'яч, і знову UTR починає свою позиційну атаку. Є передача в центр, спроба знайти партнерів. Знову в центр, ну то пресинг, і що? Чисто. Чисто показує арбітер. Ну, не згодні з ним гравці команди UTR, ну їх, в принципі, можна зрозуміти. Удар! І що тут? Це навіть така спроба передачі. Чи тут удар, чи передача. Ну, скоріше всього, просто пробивав, і там просто партнер підставив ногу. Це могло бути небезпечно, але ні. Ну, передача намагався віддати пас Дмитро Орел. На план. І що тут? Буде втрата? Ні, все ж таки втрачає м'яч. Тарас Мисів міг зберегти. Ну, так, тут арбітр підказує, що треба більше думати про гру, а не думати про фоли. Ну, це вже таке. І передаю. Помилка яка? Від команди Євротехбуд? Ні, UTR. UTR все ж таки залишається з м'ячем. Передача на фланг, вільний. Телятник шукає удар, пробиває Телятник, небезпечно. І перший удар у площину воріт від команди UTR. Непогано розіграли свою атаку після перехоплення, Телятник пробивав зліву, але голкіпер команди Євротехбуд на місці удар. Ну, тут не точно. Намагався пробити. Але щось трохи зрізалося і пішло не туди, UTR знову розпочинають атаку. 10 хвилин поєдинку вже пройшло. Поки що без дуже небезпечних моментів, команди грають рівно, і у тих були удари, і якісь спроби забити, але ні. Поки що рахунок залишається 0-0. Ну, після попереднього матчу, де був рахунок трохи розгромним, тут 0-0 несподівано. Але небезпечний момент, вибачте, Євротехбуд пробиває, браво, голкіпер, знову вихід віч-навіч. І не вийшло забити, ну... Ще один небезпечний момент, і кутовий буде. Що ж, шукають партнерів, не знаходить нікого, віддає
коротку передачу знову на фланзі. Це була спроба удару, і думала, вийшла передача так. І м'яч залишається у Євротехбуд. Спроба дриблінгу, передача назад, і що буде знову на фланг, розігрують. Відкривається в центрі гравець, передача на нього. І що? Ще, чи буде передача? Так, є передача, удар небезпечний. Ще один удар від гравців команди Євротехбуд. Це вже четвертий їх удар. Гол 1-0, вибачте, я навіть пропустив і 1-0, забивають гравці команди UTR, як несподівано. Дуже швидко розігрують гравці команди UTR, я навіть не встиг зрозуміти, як це сталося, і ще тут... І ще... Окей. Так, гол забиває Ярослав Телятник, це на 12-й хвилині поєдинку, ну, браво. Небезпечний момент, ще UTR продовжує, так, чи буде удар? Ні, немає удару, ну... Євротехбуд розпочинає, ну, вони намагалися в два паси буквально розкрити оборону, дуже чудово віддавали на фланг, але ні. Ну, тут була засильна передача і не наздогнати таке. Ну, намагався тут красиво зіграти, віддавали передачі, він прокидував нам, розраховуючи на те, що його партнер пройде на фланг, але ні. Євротехбуд намагався розпочати швидку атаку, але знову щось не вийшло. Ну, поки що UTR молодці, вони хоч і поступаються в турнірі таблиці, але вони не гірше грають, ведуть рахунку, просто показують чудовий рівень і не дають поки що... Особлива шанс Євротехбуд і фол. Так, це... Та це вже третій фол для команди UTR. І будуть пробивати штрафний гравці команди Євротехбуд. Чи буде удар? Удар небезпечний, влучає у стінку, і знову м'яч залишається у гравців команди Євротехбуд. Спробувала пробити, але він влучив у гравця у стінку. Це, ну, підказують, обігрувати потрібно. Але там дуже важко було обіграти і... Ой, тут... Для кого м'яч? Так, Євротехбуд чи... Так, Євротехбуд залишаються з м'ячем, вони близько до воріт команди UTR. І знову будуть щось вигадувати, передача на фланг. Тут спроба дриблінгу, і що? Пройде, ну, він залишається на фланзі і виніс, так, чудово виносить. Ну, починає трохи Євротехбуд вже наближатися до воріт команди UTR, ну, їм потрібно відігруватися, вони одні з лідерів турнірної таблиці. Я думаю, для них кожна перемога важлива, ну, і вони хочуть перемагати, це зрозуміло. Тому їм потрібно відігруватися передачі, буде ударні знову передачі, знову стіночка непогана була. І контратака від гравців команди UTR. Матюшко шукає партнера, Матюшко віддає передачу, удар. Пробивав Олександр Мальонов, небезпечний був удар, але, на жаль, повз ворота. Знову команда UTR виходить в контратаку, але не забивають. На фланзі Євротехбуд знову обігрується один з одним. Ну, тут не зрозуміло знову один одного партнери. І втрата м'яча. UTR розпочне свою позиційну атаку. Телятник. Ой, закидання знову, браво. Голкіпер на виході, Євротехбуд перехоплять. Ні, UTR перехоплюють м'яч. Передача назад, в центр. І знову на фланг. Нам була спроба передачі, ще буде контратака? Ні, не буде контратаки. На фланг прохід, і, ну, була спроба пробити, і Євротехбуд заробляють аут. Ну, це найкраще, що вони могли отримати у цій ситуації, розпочати ще одну атаку. Є пад, ну... Дуже компактно та сильно грають в обороні. Гравці команди UTR не дають пройти по одному. І може бути контратака. І ще шукає партнера. Є передача. Небезпечна була передача. Матюшко шукав партнера, але втратив м'яч. І це контратака. 3-1. І вже 3-2. Передача. І що? І ще пас. Стійка, як не забивають.
Який момент у гравців команди Євротихбуд? Три в одного виходили, в три передачі все чудово зробили, і з метра він влучає у стійку. Ну це як вчора Ліон Манчестер Сіті, як стріляних поперечину влучив. Вибачте, браво. Фол. Відкладений фол. Другий фол для гравців команди Євротихбуд. Ой. І що, передача? І буде удар Нічі. Буде удар! Удар! Браво, голкіпер парирує. Ще один небезпечний момент від гравців команди Євротихбуд. І ще... Євротихбуд продовжує атаку, удар. І що, ні, ну тут... Намагалися з кутового розіграти, тут виніс, який до останнього. І що, ой, тут... М'яч. М'яч вилітає навіть за... Так, м'яч вилітає за межі поля. І... Ютяр розпочинають атаку. Ще... Що тут? Перехоплення. Ютяр розпочинають атаку. Мальона. Удар поворотом. Небезпечно пробиває Мальона. Ще... Дуже хороший удар. Яка передача, небезпечне скидання. І перехоплення з гравців команди Євротихбуд ще. Тайм-аут? Так, тайм-аут. Від гравців команди UTR. Ну що, друзі, 3 хвилини залишається до закінчення першого тайму. Рахунок 1-0 на користь команди UTR. UTR показують насправді чудову гру. Вони непогано контратакують, вони не дають простору близько своїх воріт. Так, звісно, були дуже небезпечні моменти у гравців команди Євротихбуд. Були навіть два вихіди віч-навіч. Був момент, коли Євротихбуд повинні були забивати. Але... Три в одного виходячи, там віддавали на порожні ворота, ну, влучили у стійку, буває, звісно. Але ще попереду дуже багато часу. Я думаю, ще гравці команди Євротихбуд зможуть знайти для себе декілька дуже небезпечних моментів для голу. Передача на фланг Мальона. Мальона не віддає передачу. Дудник віддає на Мальону. Мальона назад на голкіпера. Євротихбуд починає дуже з високого пресного. Передача приймає Мальона. Мальона, передача небезпечно віддавав Мальона на Дмитра Орла, але передача та пройшла, але там не зрозуміло, чи він не влучив просто по м'ячу, чи не наздогнав його. Ну. Факт залишається фактом. Момент, непогана можливість втрачена, на жаль. UTR також вмикають максимально високий пресинг. Ну ось. Я не розумію, пресингують просто по максимуму. Євротихбуд розпочинають позиційну атаку. Шукають на фланзі партнери. І що? Ні. Тут хоч ютяри пресингують, але Євротехнобуд. Передача втрата Мальона. Дудник. Телятник. Так, Євротехнобут розпочинають атаку.
На фланг знову UTR пресингує. Яке закидання, ні, ну тут Альона переводить м'яч на кутовин. Це було небезпечно, якщо б пройшло це закидання, там, я думаю, гравець Євротехнобуд міг спокійно приймати м'яч. Та він був би у дуже-дуже небезпечній позиції, і це могло закінчитися забитим м'ячем. Передача... Що... Ну тут... Втрачають м'яч гравці команди Євротехнобуд, вони тут незадоволені, залишаються діями одне одного. Один одного, вибачте. І позиційна атака для UTR. Шукають можливості, знову передача, яка... Телятник. Телятник віддає на Дудника, Дудник, ну від Дудник. Та... Шукав Телятника, але... Передача, перехоплення і так. Жовта картка для Антона Дудника. Так. Жовту картку. Удар! Дуже небезпечний. Дуже небезпечний момент ще один від гравців команди UTR, але голкіпер парирує. Да. Да, да, да. Так, а що вони міняють? Що вони додають? Все, є. Ой. Да, да, да. Да. А что 4? Только что было 4? 5. Да. Да, все есть. Там до половины ушло. Передача и... І перший тайм у нас, друзі, закінчується. Рахунок 1-0 на користь команди UTR. Так, друзі, починається другий тайм поєдинку між командами UTR, командами та Євротехнобуд. Рахунок 1-0 після першого тайму на користь команди UTR. Єдиний гол забив Ярослав Телятник. Євротехнобуд розпочинають атаку небезпечно. Ні, простріл і кутовий. Кутовий буде для гравців команди Євротехнобуд. І передача. Удар! Ні, ну тут повз ворота. Перший удар у другому таймі від гравців команди Євротехнобуд. Ну, це така спроба прострілу удару, не вийшла. І гравці команди UTR розпочинають атаку. Ну, непогана спроба. Зі своєї половини поля удар в площину від гравців команди UTR. Ну, це було круто. І будуть передача. Телятник. Удар Телятника, небезпечний удар. А де Антон? Удар! Гол. 1-1 забивають футболісти команди Євротехнобуд. Так, 1-1. Відіграються гравці команди Євротехнобуд. І що тут? І гол забиває
Андрій Некрасов. І так, зараз зміна гравців команди ЮТР. Ну, 1-1 на початку другого тайму. Гра повертається у звичне русло. І фол, так, ну це фол. Перший фол від гравців команди Євротехнобуд. Вони розпочинаються в боційну атаку. Є передача на фланг. ЮТР перехоплять м'яч. Була непогана передача на Олександра Мальону, але... Ні. Євротехнобуд знову розпочинають атаку. Пер на фланг і що? А, неправильно. Вів м'яч у гру і... М'яч у гравців команди ЮТР. Передача. Чи буде пробивати? Удар не... Небезпечно пробивав Ярослав Телятник і Кутовий. ЮТР перехоплюють м'яч. І що? Фол. Так. Перший фол для гравців команди ЮТР у другому таймі. Буде удар. Удар. Ні, ну не проходить. Була непогана спроба. І контратака. Так, вкидання. Чи буде прийом? Так, є прийом від гравців команди Євротехнобуд. Перехоплення. Була передача. І вихід 3-2. Удар. Дуже небезпечно пробивав Олександр Мальони. І Кутовий, браво, голкіпер команди Євротехнобуд. Знову небезпечний момент від гравців команди ЮТР. Удар! Го! Ні, стійка! Дуже небезпечний момент від гравців команди ЮТР. Перехоплення. І що, буде удар? Удар! Браво, парирує. Ще один небезпечний момент від гравців команди Євротехнобуд. І буде Кутовий, ось момент на моменті, удар від гравців команди ЮТР у стійку, і вихід один в один від гравців команди Євротехнобуд, і ще один момент, вільна передача на партнера, але, на жаль, трохи засильно, він не зміг прийняти. І гравці команди ЮТР розпочинають свою позиційну атаку. Так, є, ЮТР розігрують. Передача яка? Ну, небезпечна була передача на Олександра Мальона, не пройшла. І Євротехнобуд знову розпочинає свою позиційну атаку. Передача. Ні, на жаль, тут... Гравці команди Євротехнобуд розігрують. Грають через план. І що так, ЮТР розпочне свою позиційну атаку, Євротехнобуд втрачають м'яч, передача на Мальону небезпечна, ні, перехоплення. Є знову позиційна атака на фланг, передача, ні, не виходить, намагався прострілити в центр, нічого, на жаль, цього не вийшло. Євротехнобуд намагався пресингувати, але ЮТР виходить з-під пресингу, передача на фланг. Телятник. Мальону знаходить, він веде назад голкіпера. Ну, тут спробувало закидання, але ні. Євротехнобуд знову залишається з м'ячем, розпочинає ще одну позиційну атаку. І що? Перехоплення Телятник, перехоплює м'яч, і що? Удар, гол! 2-1, ось так, після помилки футболіста Євротехнобуд, команда ЮТР забиває. 2-1, дубль робить Ярослав Телятник. 27 хвилина поєдинку. Так, я вже записав. 2-1, ось так от. І знову гравцям команди Євротехнобуд потрібно буде відігруватися. Ну, тут, можна сказати, самі собі привезли. Телятник поборовся, виграв боротьбу.
і забиває дуже важливий м'яч для команди UTR. І що? І знову втрата. Дудник проходить, намагається фінтити, обходить одного, проходить на фланг, ну, тут, з другої, кутовий, молодець. Він зіграв чудово, вивів вже фланг, але зробив кутовий, ну, кутовий намагався швидко реалізувати і пробити поворотом, але ні, нічого не вийшло і відворіт. Євротехнобуд знову розігрують позиційну атаку. Передача. Закидання. Непогано було закидання, ну, але засильно. UTR розпочинають ще одну чергову позиційну атаку. Євротехнобуд дуже високо пресингують. І перехоплюють м'яч. І що? Може бути удар на фланг, передача в центр. Буде спроба удару чи ні? Пас, удар. Заблоковано ці удари. Але м'яч залишається. Дудник віддає передачу на фланг. Ні, не проходить. Євротехнобуд перехоплює м'яч. Передача. І що? Момент. Гол! 2-2. Зрівнюють рахунок футболісти команди Євротехнобут. Їх забиває. Гол за команду Євротехнобут забиває Віктор Поправко з гольової передачі Константина Наливайка. І ще один фол для гравців команди Євротехнобут. Другий вже у цьому таймі. І що, це буде спроба удару чи передача на фланг? Так, все ж таки буде спроба удару, удар, ну, одразу влучає м'яч у єдиного гравця у стінці. Передача чи небезпечно, могло бути, ні. І гравці команди UTR знову атакують, спроба пройти, але перехоплення, це 2-2 вихід. Ні, тут намагався один пройти на фланг, але нічого не виходить, і UTR перехоплює, і знову втрачає м'яч. І що, буде удар, небезпечний удар, але парирує голкіпер Дудник. На фланг проходить фінтий, знову він намагається у фланг грати, але втрачає м'яч. І перехоплення від гравців команди Євротехнобуд. Є передача на фланг, вихід 2-1. Чи буде пас? Удар! Знову удар у площину воріти, браво! І чи пас? Небезпечний. Гравці команди UTR швидко розіграли, знову голкіпер пасує на фланг. І була ще одна передача, ну, на жаль, не наздогнали, але... Момент був дуже небезпечний. І відворіт Євротехнобут розпочинають атаку. Заходить партнер у центрі, ну так, це фол, звісно. Ну так, не згодні деякі гравці команди UTR цим, ну, але, на мою особисту думку, там був поштовх у спину. І Євротехнобут буде пробивати. Знову, ну, шукають варіанти, намагаються щось придумати, є передача в центр, не було удару, і, ну, назад все розігрують, бо немає продовження. І знову через фланг Євротехнобут, ну, намагалися віддати, заблоковано, але м'яч залишається у команди Євротехнобут. Знову шукають партнерів, передача, знову в центр, фінтить і... Ще один фол для гравців команди UTR. І дуже небезпечний штрафний. Ну, знову, гравці команди UTR не згодні. Ну, їх можна зрозуміти. Тут дуже небезпечний удар. Так, два футболісти у стінці тут. Всі намагаються, будуть блокувати. І це буде удар. Ні, прямо в стінку влучає. І передає... Ні, тут... І швидка контратака від гравців команди UTR, голкіпер закидав. Так, і гравці команди UTR заробляють кутовий. Пас. Гол! Ось так от. Ну, від ноги. Це дуже неприємно, але, ну, таке також буває. Так.
І м'яч знову, після пропущеного голу, м'яч знову переходить до команди UTR. І знову не намагався закинути на Мальоне, щоб він зіграв головою. Але він не встиг. І знову перехоплення Дудник. Він майже перехопив м'яч. І ще передача на фланг. Чудово знову намагалися. Намагається грати на Мальоне в атаці. Він високий. Може поборотися за будь-який м'яч. Ну, це дуже непогана тактика. Я думаю, рано чи пізно вона спрацює. І знову, Євротехнобут, вони весь матч у ролі наздоганяючих. Ні разу вони не лідирували. І зараз знову їм потрібно відігруватися. Але UTR продовжують свої небезпечні атаки. Вони не будуть відсіджуватися у захисті. Передача. Телятник. І в центр. Да. І що? І що, жовта? Жовта картка, ще одна. Для 10-го номера Ярослава Телятника. Це вже друга жовта картка у футболістів команди UTR. Удар. І що? Момент! Гол! 3-3. Передача, і що? Ні. І знову ще один гол забиває Андрій Некрасов. Це вже другий м'яч для нього у сьогоднішньому поєдинку. А гольову передачу віддав Валентин Сиківський. І що? Удар небезпечно. І знову намагалися пробити, може, сподіваючись на рикошет, але ні. І що тут? Знову просять розіграти кутовий спочатку. Передача небезпечна, ще один від гравців команди UTR, але, на жаль, повз ворота. Телятник від, і що тут, ну, відпустив, на жаль, відпустив від себе далеко м'яч. І знову м'яч залишається від гравців команди Євротехнобут. Вони залишаються з м'ячем. І знову вони розпочинають розігрувати позиційно перехоплення гравців команди UTR. Ні, вони знову втрачають гравці Євротехнобут. 2-1 виходять, передача. І що? Момент, ні, голкіпер парирує, браво. І перехоплення 2-1. Мальовний на Телятник. Удар Телятник. Парирує голкіпер. Боже, момент за моментом. Браво. Удар. Передача. Гравці Євротехнобут знову розпочинають атаку. І ще... Ні, все чисто. Удар. Небезпечний. Ще один удар від гравців команди Євротехнобут, але, на жаль, повз ворота. Знаходить. Передача, знову закидання. Вони знову намагаються грати закиданнями.
І передача знову намагався віддати в центр. Євротехнобут атакують. Передача. Знову Євротехнобут розпочинають атаку. Передача. Ще один пас. Євротехнобут намагається розіграти атаку. Є передача. Буде удар. Гол! 3-4 забиває ще гол гравці команди Євротехнобут. Гравцям команди UTR потрібно відігруватися. Ось так от перевертається гра з ніг на голову. І гравці команди Євротехнобут просто перевертають гру, програючи весь матч. Дудник. І що не... Може бути... Чи буде пробувати? Удар! І щоб заблоковано... Заблокували. UTR пішли усіма силами. Яка чудова передача п'ятої. Помилка. 2-1 вихід. Передача повз ворота, не дуже небезпечно пробивали гравці команди Євротехнобут. Вони виходили більшістю, але, на жаль, не змогли реалізувати свій гольовий момент. Ці перехоплення і м'яч залишається у гравців команди UTR. Ні, все ж таки у гравців команди Євротехнобут, вибачте. Передача. Удар, небезпечний удар дуже. Закидання. Так, ну тут все чисто. Євротехнобут розпочинають атаку. Закидання. Ну тут це закидання в нікуди, можна так сказати. Знову передача. Євротехнобут, перехоплення. Удар. Голкіпер парирує. Ще один удар у площину воріт від гравців команди Євротехнобут. Двадцять секунд залишається до кінця. І фол, так. Перехоплення. Це вже червона картка для 10-го номеру Ярослава Телятника. У нього було дві жовті, і він, на жаль, покидає поле. Ну, тут 7 секунд, передача назад. І... Все, закінчується цей матч. Рахунок 4-3 на користь гравців команди Євротехнобут. Вітаю.